наші на сході. Працівники комунального підприємства «Полігон екологія» разом із колегами будували фортифікаційні споруди на передовій. Поїхали 10 працівників підприємства. Роботи виконували місяць. Кажуть, якщо виникне потреба, знову поїдуть туди, щоб допомогти нашим захисникам. Представники комунального підприємства «Полігон екологія» без вагань поїхали на схід. 10 працівників, попри певні острахи, добровільно відгукнулися на заклик влади будувати фортифікаційні споруди. Кажуть, роботу виконували якісно, щоб усіма зусиллями допомогти нашим захисникам. Треба було поїхати, розумієте, так зараз в державі така ситуація, що вибору нема. Хтось мусить їхати це робити. Керівник у нас теж згодився на це, і ми мусили... Походу теж люди теж не відказали і поїхали туди. Страх кожного є. Без страху не буває. Всяко бувало. Було. Так що було трошки лячно, але я думаю, що хлопці всі з цим якось перетерпіли, бо знали, що треба зробити роботу. Старалися якнайскоріше це все зробити. А якщо виникне потреба ще раз поїхати, чи готові ви знову поїхати туди? Особисто я готовий. І навіть сьогодні зустрічався там Микола такий Білак. Я кажу, дивися, бо може завтра я буду їхати. Він каже, якщо ти будеш їхати, зараз поїдемо. Якщо керівник каже, теж ваш буде їхати, поїду обов'язково. Разом з працівниками «Полігон екології» на схід поїхав і керівник підприємства Михайло Попелюк. Він розповідає, працювати там справа не з легких, адже ворог знаходиться дуже близько і постійно атакує. Але попри це усе заплановане вдалося виконати. Міський голова попросив нас зібрати людей, поговорити, і щоб це було добровільно, щоб це не було примусово, то нікого не заставляв, просто людям пообіцяли за цей термін кращу зарплату, як на підприємстві. В загальному поїхало 30 чоловік, було 24 комунальщика було, і були ще добровато перші тижні ще хлопці. Але в загальному від підприємства, від полігону екології працювало 10 чоловік на сході. Будували фортифікаційні споруди, будували по певному плану. У нас були карти, як це має бути. Будували вогневі споруди, будували окопи, будували вогневі точки. Сама основна мотивація – це була та, що люди тільки згоджувалися їхати, коли їде керівник. Тобто сказали, якщо їде керівник, тобто тоді їдуть і вони. Довіряють тільки присутності керівник, якщо їде, то і їдуть люди з ним працювати. Тому що, напевно, це сама основна мотивація, коли керівник разом з людьми працює і нема різниці. Жили в одному гуртожитку, їли, можна сказати, кухар нам готовив, наш такий хлопець, який з нами був, готовив для нас, ми їли всі разом. У нас не було окремо поділено, що хтось їсть десь окремо. Чи їздили в одному всі автобусі, і керівник, і люди. І працювали всі разом. І в нас був окремий свій такий, як то кажуть, майданчик для будівництва, бо вони поділені по певних, там, наприклад, перший, другий, третій, п'ятий, десятий, тридцятий, 37-й, вони були поділені на такі точки, і кожна бригада мала свою, яка будувала. Ну, тобто ми мали свою точку, яку будували. У нас був окремий договір на GCB, це X3, наше, ще окремо з фірмою-підрядником, і наш був GCB. Він, до речі, це без цієї техніки, напевно, ми б половину того не збудували, що ми могли збудувати. Він перший і копав, і тюфяки нам подавав, і монтував, і глиною насипав ці робив. Тобто основна вся така робота, 80%, я можу сказати, це робота техніки. Нагадаємо, нещодавно представники комунальних служб міста їхали на схід будувати фортифікаційні споруди. Загалом це представники 4 підприємств. Усі вони кажуть, готові знову поїхати туди, щоб, бодай, якось допомагати нашим військовим у боротьбі з російським ворогом.